Привіт-привіт! В ефірі програма «Lounge News». Просто зараз скандали, плітки та інтриги. Чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр і ми розпочнемо. Супергеройське різноманіття у Марвел з'явиться надлюдина з нестандартними параметрами. Тираж 750 штук. В Австралії випустили монету із зображенням мультиплікаційного персонажа Бакс Банні. Справжня кримінальна короткометражка. Іван Дорн презентував новий кліп «Во сні». Про це не тільки сьогодні у випуску «Lounge News». Marvel Studios планує зняти фільм про супергероя нестандартних розмірів. Про це повідомив президент студії Кевін Фейге. Він підтвердив, що студія прагне стати більш інклюзивно як поза камерою, так і у кадрі. Один з журналістів запитав Кевіна, чи має намір Marvel вести персонажа, у якого б не було ідеальної фігури. На що той відповів: «Так, я би хотів, тому що, можливо, я міг би стати супергероєм». Потім вже більш серйозно Фейге додав, що вони б хотіли ввести боді-позитивного героя. Також він натякнув, що це може статися раніше, ніж усі очікують. З назв майбутніх стрічок кіностудії Marvel, Black Widow, The Eternals і Shang-Chi можна зрозуміти, що своїх обіцянок щодо інклюзивності Кевін Фейге дотримується. Тож тепер чекаємо на нового супергероя з нестандартними формами. 4 роки шанувальники чекали повернення Мадонни з музичним альбомом і треками, що запам'ятовується. І от минулого тижня співачка представила фанатам нову композицію під назвою «Медалін». А тепер на ютуб-каналі зірки з'явився і музичний кліп до цієї пісні. 7-хвилинний ролик більше нагадує короткометражний фільм, у якому є откровення з Богом і танці з колумбійським співаком Малумом. Новий трек вийшов ритмічним, образ епатажним, а танці – відвертими. Публіка якраз і очікувала побачити від Мадонни щось подібне. Зірка у пов'язці на оці приміряла різні образи – від танцівниці і наїзниці до нареченої ковбойському капелюсі. Трек «Медалін» є лід-синглом до 14-го студійного альбому співачки «Мадам Ікс». Реліз альбому намічений на 14 червня цього року. Усього кілька тижнів тому таблоїди припинили виблискувати заголовками про «Оскар 2019-го», а Американська академія вже нагадує, що потрібно готуватися до наступної 92-ї церемонії нагородження, яка відбудеться 9 лютого. Також організатори повідомили, що унесли деякі зміни до церемонії. Так, до прикладу, номінація «Найкращий фільм іноземною мовою» тепер матиме назву «Міжнародний художній фільм». В Американській кіноакадемії обґрунтували таке рішення тим, що слово «іноземний» є застарілим, тому було прийнято рішення його замінити. А також повідомляється, що категорія «Грим і зачіски» збільшить кількість фільмів з 3 до 5, а шорт-лист – з 7 до 10. А також кінострічки, які претендуватимуть на статуетки у номінаціях «Найкращий короткометражний анімаційний фільм» і «Найкращий короткометражний ігровий фільм», можуть бути показані лише у Лос-Анджелесі, де проходить церемонія «Оскар», або у Нью-Йорку. Днями було представлено офіційний трейлер детективної драми про створення оксфордського словника «Геній та безумець» режисером Фарада Сафіні, яка вийде у прокат 16 травня. Фільм заснований на реальних подіях, які відбувалися в Англії середини 19 століття. Оксфордський професор Джеймс Мюррей працює над першим в історії словником англійської мови, а його головним соратником стає пацієнт психіатричної клініки для особливо небезпечних злочинців – доктор Вільям Майнор. Головні ролі у байопіку зіграли Мел Гібсон і Шон Пен. В Австралії випустили монету із зображенням мультиплікаційного персонажа Багза Банні. Кролик вперше з'явився у мультфільмі 1940 року «Дикий заєць». І він швидко став одним із найулюбленіших персонажів в анімації. Цей хитрий обманщик захоплював глядачів у численних фільмах, телевізійних рекламних роликах, коміксах і відеоіграх, стаючи офіційним талісманом Warner Brothers. На аверсі монети представлений портрет Єлизавети ІІ, а на реверсі зображений усміхнений Багз Банні.
Кожна монета поставляється у класичному футлярі з дерев'яною кришкою і сертифікатом автентичності. Тираж монети – 750 штук. До мережі виклали новий кліп епатажного Івана Дорна. Щоправда, «Во сні» більше схожий на кримінальний міні-фільм. Сюжет кліпу закручується у 80-х, коли музичною індустрією керують олігархи та мафіозі. У їх колекціях знаходяться рідкісні платівки, за якими і полює головний герой. Іван разом зі своїм англомовним другом приїздить на кримінальну зустріч з одним таким авторитетом, але виявляється, це операція під прикриттям. Робін Дорнгут і його напарник зважуються на небезпечну операцію, яка може стати для них фатальною. Як виглядають сльози Дорна? Чому це не кліп? До чого тут казахи? У чому взагалі прикол? Так підписав відео на офіційному YouTube-каналі сам Іван. Що ж, дивимося і ми. Птиці на закаті, їх ровно столько, щоб підняти тебе за платье. Над новостройки зробити пару фотографій. Здесь і сейчас, здесь і сейчас. Творці фільму «Віддана» за романом Софії Андрухович «Фелікс Австрія» вирішили задіяти у фільмі приму-балерину Національної опери України. Повідомляється, що Катерина Кухар виконає роль загадкової артистки пересувного театру. Епізод з її участю почне центральну історію фільму. На сцені театру балерина виконає складний постановочно-танцювальний трюк. Зйомка у повному метрі – абсолютно новий і цікавий досвід. Тим більше заінтригувала пропозиція виступити в абсолютно нетиповому для мене образі. Запропонована роль камео сподобалася мені практично відразу. Найскладнішим було узгодити графіки зйомок, примірок і репетицій. Сумнівів майже не було, адже фільм знімають професіонали, які давно створюють касові картини у нас в Україні. Моя роль пов'язана із відчуттям польоту, акторською грою і навіть виконанням небезпечних трюків, тому я ще додатково працювала з каскадерами. Підготовка до зйомок принесла масу задоволення, оскільки мені притаманні нотки азарту та адреналіну. Шукати натхнення не довелося, воно завжди зі мною, сказала Катерина Кухар. Прем'єра фільму «Віддана» запланована на 2020 рік. Український продакшн «Радіоактив фільм» відзняв кліп для британської співачки FKA Twix на пісню «Селофани». Зйомки пройшли у київському павільйоні ще у грудні 2018 року, а художником-постановником виступив Володимир Радлінський. Саме відео заворожує не тільки елементами полденсу у виконанні самої співачки, але й яскравою комп'ютерною графікою та навіть містичними акторками. На декорацію для першої сцени відео витратили 500 метрів тканини, а пілон привезли із самого Лондона, хоча згодом використовували український. Він виявився кращим. Також було використано 432 кілограми червоної глини для створення печери, яка потрапила в останні кадри відео. Ще була розроблена спеціальна система обігріву усередині цієї декорації, щоб роздягнена співачка не змерзла під час зйомок. Трек Джара музиканта Реномтія з Тернополя потрапив у світовий чарт музичного сервісу «Шазам» на сьогодні. У рейтингу топ-200 танцювальна композиція посідає 152 місце. Реномтія – псевдонім діджея і саунд-продюсера Василя Лищишина. Джара – його спільна робота з російським музикантом Денисом Харитоновим, який працює під псевдонімом Raster. Реліз відбувся 1 березня. Трек підписано на американський лейбл Sony Music. Нині у світовому хіт-параді «Шазам» також перебувають українські виконавиці Марув із піснею «Siren Song» на 73-му місці та Казка з композицією «Плакала» на 178-му місці. Лідером рейтингу є трек «Bad Guy» американської співачки Біллі Айліш. Переможниця Євробачення 2018 року ізраїльтянка Нетта Барзілай виступить у Києві на фестивалі «Атлас Вікенд» 2019 року. Про це повідомляється на сторінці фестивалю у Фейсбук. Нагадаю, що сам фестиваль пройде на ВДНГ з 9 по 14 липня. Першим хедлайнером став американський дует «The Chainsmokers», а другим – американський гурт «Black Eyed Peas». А також серед хедлайнерів заявлений і британський музикант Ліам Галахер, який отримав найбільшу популярність як вокаліст гурту «Оазіс».
Згідно з розкладом, Black Eyed Peas виступить 10 липня, The Chainsmokers – 11 липня, а Liam Gallagher – 14 липня. Фестиваль Atlas Weekend вже відкрив продаж одноденних квитків і триденних абонементів. Секрет краси 44-річної акторки Пенелопи Круз доволі простий. Зірка практично не вживає алкоголь, висипається, дотримується середземноморської дієти, а фігуру підтримує за допомогою занять балетом. Як і Пенелопа, Дженніфер Лопес не п'є алкоголь і не курить. Обмежує своє перебування на сонці і завжди захищає шкіру кремом. Залишатися стрункою і сильною, і підтягнутою їй допомагають заняття з особистим тренером, а також танці на сцені. Постійної дієти не дотримується, але час від часу влаштовує собі розвантаження і відмовляється від м'яса. Гвінет Палтроу – адепт здорового способу життя, шанувальник органічних продуктів і йоги. Акторка зізнається, що своєю зовнішністю зобов'язана не генам, а виснажливій праці над собою. На спорт вона витрачає 1,5 години в день. Дуже вибіркова в їжі. Молочні продукти, м'ясо і цукор для неї табу. Крім того, Палтроу впевнена в наступному. По-справжньому красивою може бути тільки впевнена в собі і гармонійна жінка. Якщо цього немає, жоден крем або дієта не допоможуть. Шарлі Стерн вже багато років займається йогою і катається на велосипеді. За словами зірки, саме це допомагає їй завжди залишатися у формі. Ніколи не засмагає і не сушить волосся феном. Каже, що б'юті-проблему простіше не допустити, ніж потім усувати. Починає день Демі Мур зі склянки води з лимоном і кленовим сиропом. За словами акторки, такий коктейль допомагає травленню і схудненню. Добре впливає на шкіру. Головним етапом у догляді за шкірою вважає зволоження, тому витрачає багато часу і грошей на зволожуючі засоби і процедури. Софія Вергера ніколи не сиділа на дієтах і не займалася спортом. Їсть солодке, але тільки до 11-ї. В якості фізичної активності відвідує уроки сальси. Софія вірить в силу макіяжу, тому не виходить з дому без легкого рум'янцю, блиску для губ і туші для вій. На відміну від Софії Вергера, Кет Бекінсейл тренується вдома, в залі і навіть в літаку, використовуючи для цього елементарні присідання і випади. Бігає вранці в будь-яку погоду. Їсть дрібно, часто і маленькими порціями. Так, за словами акторки, прискорюється метаболізм. Слідкуйте за нашою рубрикою та будьте в курсі цінних порад для вашої краси. Ви дивилися Lounge News. Вмикайте нас о 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтеся свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося, па-па!